Те, що стосується ленд-лізу, я не думаю, що тут на когось треба тиснути. Там, я думаю, що більше це юридичне питання. Я не думаю, що Сполучені Штати проти надання ленд-лізу, тим паче, що у них є нормативно закріплена вже другий раз ця норма. І просто зараз є ситуація, коли нам Сполучені Штати дуже багато допомоги дають безоплатно. Я не використовую слово «сполучення» безкоштовно, я кажу «безоплатно». Це дві різні, скажімо так, от, речі в моєму розумінні. Може, коли прийде час, нам треба буде оформлювати ленд-ліз, давайте почекаємо. Тому що, наскільки я розумію, до вересня наступного року у нас є можливість користуватися цією опцією.